«Кущ білого буску» – так це називає четверта книжка закарпатського поета Ярослава Іваня, професора Іркутської академії наук. Кожне літо поет знаходить можливість приїхати на рідну землю, щоб набратися животворної енергії на цілий рік. Вслухайтеся у зміст творів Ярослава Іваня, в яких мені видить час так скоро біжить, гей пісок крізь пальці, айбо у кожній піщинці звучить мелодія рідної земли. Біле чорнило на чорному аркуші, зимова ніч, моє єдине джерело, моя єдина радість і скорбота, мої почуття. Де ти, зірко, що світиш саме для мене? Блимає іній слабкими вогнями, нагадуючи всесвіт. Темрява створює видимість світла, і все це в мені. Туман сузір'їв і зимної ночі, надбання вибіленої сторінки. Далеко-далеко, в казковій країні мого дитинства є долина нарцисів. Коли людині погано, вона може добратися туди. Чарівні видовища природи, більше, ніж музика. Призначення квітів – краса й постійність. Вони не спроможні покинути поле. Та їм не судилося бачити едельвейси. Але ж люди, їх призначення – допомагати, бо не прожити жодному без втрат. Кожен приїзд додому, він особливий. Які пейзажі, які змінюються кожну секунду, кожну хвилину. Так і тут. Тільки залишається одне – почуття того, що ти приходиш додому. І це твій рідний дім, твоя батьківщина, твоя земля, твої рослини, твій горіх один, твій горіх другий, яблуня молода. Тут колись була і груша, але зараз її вже немає. І служила своє. Кожний рік особливий. Небо інше. Ранком я завжди спостерігаю, як легкі хмарки летять з високою швидкістю. Різні фігури на небі. І це цікаво. Роса дуже велика. Того року не було такої роси. Кожен ранок, коли ти приходиш, дуже велика роса. Роса, скільки багато сказано про росу різними людьми, поетами, письменниками. Роса – це що живе. Роса – це початок ранку, початок нового дня, початок нових бажань, нових надій, нових сподівань. Це як якесь перечуття чогось нового. Чого ще того, чого не було. І я люблю ранком ходити по росі. Ці двері, в які я увійшов, цей сад, в якому залишитись, та інші двері, як інші світи, сходини у підземелля, не спостереження, а пошук виходу, довгі роки метарств по вогкому лабіринту, повернення туди, де майже не стало саду, двері, які впускають лише один раз. Посади дерево, хай стане більше зеленого. Який місяць? Невже січень? Чому на цій картині не знайду зелений колір, спалена дотла ялина? Іграшки на снігу, так багато праці, посаджені дерева, які можуть відродити тебе. Поле і небо складають простір, він нагадує замкнуту кімнату, без вікон і дверей, без ходу і виходу. І зовсім байдуже, якого кольору стіни, підлога, старі чи нові речі заповнюють так званий простір. Я замкнув себе. Ставка на руйнівне уявлення. Як прагну істинного простору. Знаєте говорити по-закарпатськи? Знав говорити своєркою лучинською. Це моя рідна мова, тому я розмовляю майже тільки русинською мовою, крім літературної мови української. А має слова такі, котрі вам запам'ятали? О, є багато слів. Наприклад, я сьогодні задав таке слово як гудало. А що це означає?
Гудало так старі люди говорили, якщо молодий якийсь взяв свій транзистор і ходив яким селом, говорили, о, уже йде з гудалом. Штрека, дуже цікаве слово. Амбрела. Колись тут у мене гостювала одна людина, зараз її вже немає, коли ми ще були студентами, йому дуже сподобалось слово шваблики. Сіпник, слово, кіндериця, замість картоплі крумплі. Так що слів багато. Ви, окрім того, що пишете поезію, ще пишете і пісні. Як вони народжуються? Спочатку приходить почуття, якийсь імпульс. А з цього імпульсу потім починаються слова, якась музика. Може бути так, що спочатку пишеться музика, а потім приходить слово. А може бути і навпаки. Інколи було так, що береш просто якийсь вірш свій, а потім дивишся і думаєш, тут цікаво вийде мелодія. Тобто береш гітару і починаєш придумувати. Гинуть квіти, гинуть зорі, димне небо, біле поле. Я заблукав, чорні ворони у зграях очі виходу шукають. Де вогонь, я заблукав, де вогонь, де вогонь. Кривджу сніг, іду до лісу, птиці смикають завісу, вічно круче знаки хвилі, де мій берег, мої мрії. Я заблукав, тісні сяє жовте місто, у трамваї надто тісно, колія веде у поле, гинуть квіти, гинуть зорі. Я заблукав, Ви знаєте, я не думаю, що щастя існує. Більше я схильний до того, що треба говорити слово радість. Радість у людини може бути. А щастя – це щось таке. Це ідеалізм якийсь, до якого людина хоче сягнути, якого ніяк не сягне. Є в неї хвилини радості. Це моя думка. Я думаю, що людина завжди говорить, що щастя, треба сягнути щастя. Треба знайти те щастя. А щастя як обрій. Йдеш до нього, йдеш, а воно все далі і далі. Але все рівно, коли продовжуєш ти до того обрію, ти відкриваєш щось нове. А найцінніше щось відкривати, щось пізнавати. І щоб головне було довкола щось приємне, радісне, щось гарне. Наприклад, кукурудза, яблуня, якщо багато яблук на неї. Та й хай і не буде навіть яблук, але якщо вона жива, якщо вона росте, то теж відчуваєш життя. Риба у воді. Хай собі там гуляє, я так не рибалка, все рівно. Коники, які скачуть, тільки щоб їх не було багато, то вони все з'їдять. Малина, ну і багато чого іншого у житті. Дороги. Дороги не такі, я маю на увазі, що повинен бути якийсь асфальт, така дорога. Я зовсім про іншу. Я маю на увазі, так, метафора. Дорога, якою йдеш. Щоб взагалі, коли там траплялися якісь квіти, а може там десь у ліс зайдеш, а там десь гриби є. Повинно щось бути величне, щось старе, щоб нагадувало минуле. Якщо тільки подумати так, були б якісь тільки хмарочоси, або звели якісь споруди, які тільки сьогодні. Їх збудували, все інше, що було раніше, зруйнували. Наприклад, не було б китайської стіни, не було б замків, не було б храмів. Уявляєте, що було б? Просто бідне було б людство, не було б пірамід. А Закарпаття за що любите? Закарпаття, Закарпати, за граби,
за дерева, які тут ростуть, за ясени у тому лісі. Файна, м'яси файна, як тая горлиця, а я така файна, як тая горлиця. Наймися отступить, гей, ой, наймися отступить, шей, ой, наймися отступить, з путя парадниця. Наймися отступить, гей, ой, наймися отступить, шей, ой, наймися отступить, з путя парадниця. З путя парадниця, з поля робітниця, з путя парадниця, з поля робітниця. Бо я така файна, гей, ой, бо я така файна, шей, ой, бо я така файна, як в небі зіронька. Бо я така файна, гей, ой, бо я така файна, шей, ой, бо я така файна, як в небі зіронька. Була така файна, не було ми пари. Була така файна, не було ми пари. Так за мною хлопці йшли, шей, ой, так за мною хлопці йшли, шей, ой, так за мною йшли хлопці, як хмари дощові. Так за мною хлопці йшли, шей, ой, так за мною хлопці йшли, шей, ой, так за мною йшли хлопці, як хмари дощові. Файна, яси файна, як тая горлиця, а я така файна, як тая горлиця. Я на своє личко, гей, ой, я на своє личко, шей, ой, я на своє личко пудер не купую. Я на своє личко, гей, ой, я на своє личко, шей, ой, я на своє личко пудер не купую.